Табір «Чайка» на день перетворився у поліцейську академію. Правоохоронці завітали до дітей, щоб, по-перше, виховати, а по-друге, профорієнтувати. Причому не на словах, а на ділі. 8 майданчиків, розташованих на території табору «Просто неба», представляли різні служби – кінологів, криміналістів, піротехніків, дорожників. Кожна не лише демонструвала свої знаряддя праці, а й давала можливість дітворі в прямому сенсі доторкнутися до професії. А що це таке? Ходиш до людини, перевіряєш, дивишся, чи є на ній якісь металеві частини. Після такої нетривалої лекції 10-річний Ваня каже, вже і знає, і розуміється на приладі піротехніків. Це шукач металевого. Якщо людина, наприклад, замінірована, можна з допомогою цієї штуки, можна буде узнати це. Я таких ще інтересних бабасів не бачив. А от Ілля вподобав криміналістів. 10-річний хлопчик вже знає навіть про те, як можливо спіймати фальшивомонетників. Коли вони підроблені, шукається людина, яка тримала з пальців руки, і її арештовують за те, що вона обманула продавщицю. 9-річна Нінель також у захваті, щоправда, не від роботи правоохоронців, а від автівки дорожньої поліції. Якщо б у нас кожного була б така машина. 12-річному Максиму ж більше подобається зброя. Хороша зброя, така тяжкенька трошки. Я не представляю, як вони з нею бігають. Там, якщо протяжелети взяти, то взагалі тяжко. Я шлем взяв, я єлі стояв. І з автоматом у руках хлопчик переконався, поліцейським бути не хоче, бо це не лише важко, а й небезпечно. Втім, каже, труд правоохоронців цінує. Переконаний, так має робити кожен. Малеча Максима підтримує. Треба їм побільше зарплату давати, тому що вони ризикують своїм життям, щоб спасати людське життя. Важливо, що вони оберігають країну від бандитів. Так. І від тих союзників, яких на нас нападають завжди, вони захищають і арештовують їх. 10-річний Олексій також із товаришами заодно. Дякує правоохоронцям за їх роботу і за навчання. Каже, протягом дня дізнався чимало, відкрив для себе весь спектр поліцейських професій. Можна стати штурмовиком, охранником, на визови їздити. Багато є професій, які обґрунтуються на цьому поліцейському. Яку професію обере для себе в майбутньому, хлопчик поки не знає. Тож поки решта малечі тішиться на майданчиках з поліцейськими, сам активно читає. Місто професій привезло із собою і бібліотеку. Олексій каже, книга – це кладязь знань. Читати треба. Благодаря читанню людина отримає інформацію, яка вона не може отримати з якогось там відео чи інтернету. Правоохоронці кажуть, як і діти, тішаться вдалому заходу. Додають, завдяки малечі також зарядилися позитивом на добру службу. Вони всі усміхнені, вони передають оцю позитивну енергію поліцейським і заряджають все-таки, спонукають до того, щоб ще краще виконувати свої поліцейські функції, надавати послуги поліцейські нашому населенню і бути ближчим, в першу чергу, до людей, до дітей, до народу. Ініціатори заходу додають, Головчинецька «Чайка» на сьогодні стала першим табором базою міста професій. Утім, не останньою. Плануємо відвідати всі дитячі табори на території області з от такою концепцією, конкретно для того, щоб діти подивилися, що таке поліція, чим вона займається, наскільки цікавим бути поліцейським і, можливо, хтось навіть з них в подальшому присвятить свою долю якраз правоохоронним органам. Оксана Чушкіна, Юрій Сова. Новини. Телеканал ТІ8+.